Черговій спробі контрабанди сигарет до Румунії запобігли прикордонники. Сьогодні близько 4-ї ранку військовослужбовці відділу «Ділове» спільно з оперативниками Мукачівського прикордонного загону побачили осіб, які рухались у бік кордону з пакунками. Відтак почали їх переслідування. Зловмисникам вдалося втекти, залишивши свою ношу. У 8 пакунках прикордонники виявили 4 тисячі пачок сигарет з білоруськими акцизними марками. Контрабандний тютюн охоронці кордону доправили до прикордонного підрозділу. За фактом виявлення ознак кримінального правопорушення, передбаченого статтею 204 Кримінального кодексу України, незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів, прикордонники надіслали повідомлення до Закарпатської митниці.